Привіт всім любителям поетичного слова! Я рада вас вітати в поетичній вітальні «Літературне ім'я Олександрійщини». Сьогодні я хочу вас познайомити з юною письменницею, журналісткою, громадською діячкою Аліною Шевченко, яка проживає у селі Гайок Олександрійського району. З дитинства їй подобається читати літературу і писати твори, а ще слухати музику іноземних виконавців, спілкуючись з природою. У 14 років Аліна видала першу збірку оповідань «Цвіт першої надії». Нині у друці друга збірка «Мелодія мовчання». Твори Аліни Шевченко були опубліковані у дебют-газеті, журналі «Дзвін», «Літературний Чернігів», «Скіфія», у молодіжному журналі «Юнає Ліді». У свої 16 років Аліна може назвати себе автором прозових видань, віршів, казок, міні-повістей, детективів та інших творчих робіт, у яких думки, народжені в уяві, відтворюються на папері. Аліна – постійна учасниця мовних і літературних конкурсів, переможниця цілої низки конкурсів регіонального та всеукраїнського рівнів, міжнародних предметних ігор, лідерка в олімпіадах з української мови та літератури, 2 роки поспіль займала перше місце у всеукраїнському конкурсі знавців української мови імені Яцика. У 2019 році Аліна випустила у світ свою першу збірку оповідань, різних за жанрами, яка має назву «Цвіт першої надії». Сюжети творів цікаві, захоплюючі, часом фантастичні, герої яких закохуються, мріють про щастя, шукають вихід із складних життєвих ситуацій за своє місце у цьому безмежному, неповторному, часом складному світі. Я Шевченко Аліна, пишу як прозу, так і вірші. Сьогодні зачитаю свої найсвіжіші вірші. Серед сотень доріг, лиш одна там твоя. Вона – це любові потік, вона – життя течія. Відшукай в течії цій перли розпачу й радості, швидко пролинувши світом від ясен і до сивої старості. Мить життя швидкоплинна, казка сьогодні, завтра – печаль. Не кажи, що не витримав, драму долі, безліч прощань. Шановні друзі, чекаємо вас в секторі краєзнавчої роботи Центральної міської бібліотеки міста Олександрії, щоб познайомитися з творчістю молодої письменниці Аліни Шевченко.